Коронавірус пробрався до одеської мерії. Виконувач обов'язків директора департаменту комунальної власності захворів на COVID-19. Олександр Ахмеров відчув нездужання в ніч із вівторка на середу. У нього підвищилася температура та з'явилися симптоми гострої респіраторної інфекції. У середу вранці чиновник здав аналізи в інфекційній лікарні. Діагноз підтвердився. За словами дружини Ахмерова, депутата міськради Світлани Осауленко, її чоловік зараз перебуває в стаціонарі. Первоначальные результаты все показали идеальное состояние здоровья. Главврач сказал, хоть в космос запускай. Но температура была, и никто не мог понять причину этой температуры, потому что кроме температуры никаких признаков больше не было. Вчера вечером шел результат ПЦР. Сейчас он находится в инфекционке, состояние вроде стабильное, температура 37,5. Сама Осауленко теж перейнялася станом свого здоров'я, зробила експрес-тест на коронавірус. Він виявився негативним. Результати ПЛР-тестування мають бути з дня на день. Вердикт лікарів Світлана чекає, перебуваючи на самоізоляції. Паралельно обоє складають список контактних осіб.